винні у загибелі майже 300 людей. У Гаазькому суді представляють обвинувальний акт у справі MH17. Увага, ожеледиця! На трасі Рівне-Луцьк сталася масштабна ДТП за участю 8 автівок. Свята в обмежених умовах. Через поширення омікрону європейські країни знову закриваються на локдаун. Новини на Інтері. Олександр Васильченко. Добрий день. Одного українського військового поранено сьогодні на сході країни. Боєць у стані середньої тяжкості, повідомили у штабі. Поранення зазнав під час ворожої атаки на Широкине на Азовському узбережжі. Там противник вів вогонь із стрілецької зброї. Загалом минулої доби було 4 обстріли. Незаконні збройні формування гатили з важких мінометів поблизу Невельського. 2 військових напередодні підірвалися на невідомому пристрої. Нині армійці в лікарні. Наш кореспондент Ігор Левинюк поспілкувався з тими, хто тримає оборону на сході. Як минають будні на передовій? Дивіться у наступному матеріалі. Кривить хорошо буває ртом. Весело у вас тут, я скажу. Так. Временами, так, буває, не соскучишся. Але не смішно. Фронт на Донеччині, наш український Нью-Йорк, на межі з тимчасово окупованою Горлівкою. Періодично лунають вибухи, ворог застосовує заборонений калібр – міномети. 120-ті прилітають. Неділю назад так хорошо було, що прилетіло. Та армійці кажуть, якщо супротивник дуже дошкуляє, вони не мовчать. І на тому боці є втрати. Днями ворожа група намагалася підкрастися до позицій, які отримують наші десантники. Хлопці кажуть, то були якісь камікадзе. Ішли у повний зріст. Видно було, як вони прощупували землю. Що потихеньку вони наближались до нас. Те, що ми зробили доповідь, сказали командирам. Командири сказали відкрити вогонь. Вони дивляться, як ми несемо службу. І хто тут сидить. Якщо були б такі хлопці, які б спали там, чи не відповідали нести до своїх обов'язків, то результати могли бути плачевні. Та не на тих нарвалися, кажуть бійці. В окопах молоді, вмотивовані солдати. Андрієві 21 рік. Пішов на війну, хоча батьки і родичі були проти. Сльози, мовляння. Але я просто аргументував це тим, що от закінчиться війна, пройде там 10-15 років. І от коли прийде, скажімо так, мій син, скаже, тато, де ти був тоді, коли на нашу країну прийшов загарбник, коли потрібно був захист? І що я скажу? Що я поїхав в Польщу на заробітки? Чи я сидів вдома і дивився це все по телебаченню? І хлопці воюють гідно. Вони ведуть вогонь, ми подавляємо. Після того, як наші армійці дали відповідь, ворог заспокоївся і наступила тиша. Вони становляться більш чемними, скажімо так. Крайні вулиці у Нью-Йорку – це вже передова. Посічені осколками оселі. Тут вам не Таймс-сквер і не Бродвей. Пенсіонерці пані Надії, 87 років, пам'ятає ще ту страшну війну. Цю хату будували власноруч разом із чоловіком, коли Донбас підіймали з руїн після Другої світової. І довелося відчути горе ще однієї війни. Страшно. Другий раз, як вистрілять, так здорово, що аж підскочиш. Та що ж таке, та що ж таке? З Донецької області Ігор Левинюк, Богдан Савруцький, Ігор Щепет. Новини, телеканал «Інтер». 4 обвинувачених у справі про збиття Боїнга MH17 винні у смерті 298 людей. Таке заявили прокурори під час судового засідання в Нідерландах. 3 громадян Росії та 1 українець мали на меті збити український військовий літак, а не пасажирський. Але це не змінює суті звинувачень і доказів, заявив прокурор. Він також підкреслив, що Росія надала фейкові супутникові знімки для розслідування. Також РФ не пояснила, де 17 липня 2014-го була установка БУК зенітно-ракетної бригади, дислокованої у Курську. У Нідерландах сьогодні розпочнеться чергове засідання суду у справі MH17. Напередодні почали представляти обвинувальний акт. Завершити планують до кінця тижня, а оголосити вирок наступного року. Запровадити потужні превентивні санкції проти Росії, щоб запобігти посиленню ескалації з боку Кремля як в Україні, так і в державах Євросоюзу. Із таким закликом виступив Володимир Зеленський після саміту Люблінського трикутника. У резиденції Синьогора глава держави напередодні зустрівся зі своїми колегами, президентами Литви та Польщі. Це перша особиста зустріч трьох лідерів у форматі Люблінського трикутника. Провести її в Гуті запропонував Володимир Зеленський. Кілька хвилин неформального спілкування і лідери держав розпочинають тристоронню зустріч. Серед головних тем – міграційна криза, ескалація воєнних дій на сході України, енергетична та кібербезпека. Глави держав запевняють, по кожному з цих питань у них єдина позиція. Як доказ, за результатами обговорення підписують спільну заяву. Важливою темою наших перемовин стала міграційна криза, що триває на кордонах Європейського Союзу, країн Європейського Союзу і Білорусі. В її оцінках ми солідарні з нашими польськими і литовськими партнерами задля невдачі будь-яких спроб повторити такий самий сценарій в Україні. Ми активно зміцнюємо власний кордон. За словами Анджея Дуди, поляки щодня фіксують спроби нелегалів прорватися через польсько-білоруський кордон. Також президент Польщі висловив занепокоєння щодо посилення військової присутності Росії на території Білорусі. Він зазначив, Варшава проти будь-яких поступок Кремлю. Наша позиція як президентів Люблінського трикутника є дуже чіткою. Безпека України – фундаментальне питання. Ми не лише не повинні дозволити військові напади на Україну, а й маємо зробити все для того, аби запобігти цьому. Найбільша помилка – погоджуватися на шантаж. Ми повинні посісти сильну позицію і не приймати шантаж, бо результат буде протилежним. НАТО має бути послідовним і дати відсіч такій політиці. Обидва президенти Польщі і Литви вкотре заявили про підтримку України щодо вступу до ЄС і НАТО. Литва послідовно підтримує суверенітет, територіальну цілісність України в рамках міжнародно визнаних кордонів. Ми готові разом працювати у боротьбі з наслідками агресії проти України і допомагати їй вступити до НАТО. У нас дуже простий і чіткий сигнал для Росії. Наслідки будуть надзвичайно тяжкими. Всі спроби намалювати нову червону лінію неприйнятні у 21 столітті. Насиченими будуть в Гуті і два наступні дні. Тут відбуватимуться конференції за участі всіх послів України в світі. У планах затвердити комплекс план дій нашої держави на світовій арені. Насамперед, рух до Європи та НАТО. Раніше такі наради проходили раз на кілька років, але в сучасних реаліях, на думку Володимира Зеленського, вони мало ефективні й формальні. Тому відтепер у Гуті збиратимуть усіх послів щорічно. Анна Каменєва, Жанна Дучак, Зиновій Автонас. Новини, телеканал Інтер. І вже сьогодні в державній резиденції Синьогора на Прикарпатті розпочалася конференція «Дипломатія-30. Стратегія сильної держави». До Гути з'їхалися майже 300 українських дипломатів, аби підбити підсумки своєї зовнішньополітичної роботи за цей рік. У заході беруть участь президент Володимир Зеленський і очільник МЗС Дмитро Кулеба. Білорусь скоротить дипломатичну присутність у країнах ЄС, таке заявив глава МЗС країни Володимир Макей. За його словами, посольств та закордонних установ зачиняти не планують, водночас зменшать кількість дипломатичного персоналу. Працівників направлятимуть в інші місця пріоритетної країни СНД, а також підсилять посольства в стратегічно важливих для Мінська державах – Китаю та Індії. На такі кроки влада пішла через санкційний тиск Західної Європи, зазначив очільник білоруського МЗС. Понад 6 тисяч нових випадків COVID-19 зафіксували в Україні минулої доби. Померло 346 пацієнтів, одужало майже 19 тисяч людей. Найбільше інфікувань у Києві, Полтавській та Запорізькій областях, повідомили у МОЗ. Скасована подія краще, ніж скасоване життя. Таку заяву зробили в ВОЗ. Генеральний директор організації Теодорос Гебреєсус закликає людей змінити деякі зі своїх планів на новорічну відпустку, оскільки новий вид коронавірусу Омікрон стрімко поширюється по всьому світу. Такі коментарі прозвучали після того, як експерти в галузі охорони здоров'я оголосили, що саме ця мутація наразі домінує у США. Також у ВОЗ додають, Омікрон поширюється значно швидше, ніж Дельта. Через поширення Омікрону низка європейських країн знову закриваються на локдаун. Скільки гостей можуть запросити до себе на Різдво та Новий рік жителі Нідерландів, до котрої тепер працюють ресторани в Данії, та чи дозволять німцям відзначати свята в родинному колі, розкаже Тетяна Логунова. Довгі черги до магазинів одягу, взуття, техніки та косметичних товарів. Жителі Нідерландів буквально штурмували торговельні центри та бутіки в пошуках подарунків. На закупи люди побігли після того, як прем'єр Марк Рюте несподівано заявив, країна знову закривається на локдаун через новий штам коронавірусу Омікрон. In één zin samengevat, Скажу коротко, Нідерланди знову закриваються. Ми не можемо уникнути локдауну через п'яту хвилю пандемії, що насувається на нас. Омікрон поширюється навіть швидше, ніж ми думали. Ми повинні діяти негайно, щоб запобігти найгіршому сценарію. До 14 січня в Нідерландах не працюватимуть спортзали, перукарні, ресторани, кафе, музеї та всі магазини, окрім продуктових. Є обмеження щодо святкування Різдва та Нового року. Жителі країни просять не запрошувати додому більше, ніж 4 гостей. Я здивований, що черговий локдаун запровадили так швидко, адже здавалося, що ситуація під контролем. Ми дотримувалися правил, вакцинувалися, а все знову пішло в неправильному напрямку. Я вважаю це рішення правильним. Ми часто кажемо, що уряд втручається надто пізно. На новий штам ковіду уряд відреагував швидко і жорстко. Тож, гадаю, ми впораємося із цією хвилею. Зупинити омікрон намагається і влада Данії. Там на місяць відправили в локдаун кіно, театри, музеї, зоопарки та інші заклади дозвілля. І обмежили роботу кафе та ресторанів. Приймати гостей вони можуть лише до 11-ї вечора. Я сподіваюся, що на початку наступного року вся ця історія з коронавірусом закінчиться. А зараз бачу, як низка країн, серед яких і Данія, знову починають запроваджувати обмеження. Це дуже пригнічує. До нового локдауну морально готуються і німці. Обмеження будуть, у цьому не сумнівається майже ніхто. Питання в іншому – що закриють і коли? У вівторок канцлер Олаф Шольц проведе термінову нараду з прем'єрами всіх німецьких земель. За чутками з владних кабінетів урядовці готуються запровадити частковий локдаун. Він почне діяти одразу після різдвяних свят. Тетяна Логунова, Геннадій Нікієнко, німецьке бюро телеканалу «Інтер». Українці, хворі на цукровий діабет, уже з нового року можуть залишитися без інсуліну від держави. Він не входить до національного переліку ліків, які видають за рецептами безоплатно. Щороку Верховна Рада голосувала за поправку, яка дозволяла МОЗу оплачувати препарати поза списком. Утім, цьогоріч нардепи такого рішення не погодили. Що тепер робити тисячам діабетиків? Докладніше Світлана Шекера. Цукровий діабет першого типу. Такий діагноз Юлії поставили 11 років тому. Їй одразу призначили ін'єкції інсуліну, від якого дівчина повністю залежна. Сенсор, який безперервно міряє цукор крові і передає дані на телефон. Це інсулінова помпа. Вона виконує функцію штучної підшлункової залози, подає інсулін постійно маленькими крапельками, дуже маленькими дозами. Такий засіб контролю та штучного підтримання рівня цукру в крові дозволяє дівчині, попри тяжку хворобу, вести активний спосіб життя. Я можу собі дозволити все: подорожі, купання в морі, спорт, спати цілий день. Якщо не помпа, то ми використовуємо такі шприц-ручки з голочками, і ці уколи потрібно робити як мінімум 5 разів на день. До помпи Юлія щодня заливає інсулін. Держава видає його безкоштовно. Утім, із 1 січня всі хворі на цукровий діабет можуть залишитися без цих ліків. Бо новітні препарати інсуліну Кабмін не вніс до національного переліку лікарських засобів, які оплачує Національна служба здоров'я. Тобто безкоштовно держава видаватиме лише інсуліни старого покоління. А різка зміна препарату для хворих може бути небезпечною, кажуть лікарі. Різка переміна, вона обречена на увеличение количества декомпенсаций. То есть это снова поступление пациентов по острым каким-либо причинам, гипогликемии, гипергликемии в стационары. Опять же, снижение работоспособности и инвалидизация населения. Нам надо будет сделать, я думаю, что даже не один шаг назад, 10 шагов назад, чтобы просто сидеть дома, высчитывать питание, беспокоиться о том, что будет плохо з самочувствием. Аби не ризикувати життям, хворим доведеться купувати інсулін самотужки. А це близько 3000 гривень на місяць. І для багатьох така сума дуже велика. Та все ж уряд може вирішити проблему. Міністерство розробило постанову, яка передбачає включення інсуліну і його аналогів до національного переліку основних лікарських засобів, щоб українці змогли продовжувати отримувати його в аптеках безоплатно. Нині постанова очікує своє ухвалення у Кабінеті міністрів України. Але встигнути треба до Нового року. Інакше із січня Юлія та ще 200 тисяч хворих українців залишаться без інсуліну від держави. Світлана Шекера, Олександр Яновський, новини телеканал «Інтер», Харків. Одразу 8 машин зіштовхнулися на трасі Рівне-Луцьк. Масштабна ДТП сталося через ожеледицю, кажуть водії. За попередньою інформацією, шофер вантажівки не зміг зупинитися на слизькій дорозі та врізався у легковик, що їхав попереду. А згодом машини почали наздоганяти одна одну та таранити, мов доміно. Щонайменше 3 транспортні засоби опинилися на узбіччі. 2 людям знадобилася допомога медиків, але від госпіталізації вони відмовилися. Через ожеледь патрульні склали акт на підрядника, який обслуговує цю ділянку шляху. Майже 3 сотні одиниць снігоприбиральної техніки очищують Київ від снігу. Дорожники обробляють реагентами насамперед спуски, вулиці з бруківки, мости та тротуари. Комунальники просять водіїв бути обережними, адже після снігопаду очікується значне зниження температури. У зв'язку з похолоданням у Києві почали працювати з 50 пунктів обігріву. Їх облаштували в приміщеннях комунальних підприємств, лікарнях, територіальних центрах соціального обслуговування. Деякі з них відчинені цілодобово. Там можна отримати першу медичну допомогу, випити гарячого чаю, за потреби взяти теплий одяг. На залізничних вокзалах столиці посилять роботу соціальні патрулі, повідомили у КМДА. По Туреччині вдарила негода. Південь країни накрила злива, зруйнувала мости та затопила автошляхи, підтоплені житлові будинки та сільгосподарські угіддя. На місцях уже працюють рятувальники. Водночас на сході Туреччини хурделить. Заблоковані понад 1000 доріг. Водіїв закликали без потреби не виїжджати на власних авто через нульову видимість та ожеледь. Уперше за останні 10 років у єгипетському місті Олександрія випав сніг. На відео із соцмереж видно засніжені автівки та дороги. За словами метеорологів, снігопад для цього регіону не властивий навіть у грудні. І додали, така незвична погода є наслідком глобальних змін клімату. Також метеорологи припустили, що ця зима для Єгипту може стати нетипово холодною. Бенгальські вогники, електричні гірлянди та феєрверки. Без них не минає жоден Новий рік. Утім, усе це може стати причиною трагедії. У Запоріжжі напередодні зимових свят рятувальники, правоохоронці та медики вкотре нагадали про правила безпеки і показали, до чого може призвести нехтування ними. Більше розкажуть наші кореспонденти. У Запоріжжі вже панує святковий настрій. Сяють вогнями ялинки, працюють новорічні ярмарки та ковзанки. Містяни теж готують свої оселі до Нового року і про правила безпеки не забувають. Покупаємо нормальні гірлянди, не дешеві, не кустарні, в хороших магазинах. Вот. Виходячи з дому, виключаємо гірлянду. Ну і дивимося за... За всем остальным. Бенгальскими огнями не пользуемся, потому что очень плохого качества. Прожигают пол, прожигают ковер. Нужно ставить елку в правильном месте, чтобы она не загорелась и не сгорел дом. Перевіряти справність електричних гірлянд і не залишати їх увімкненими без нагляду, вкотре закликають рятувальники. Тож нагадують, що новорічні дерева не можна прикрашати паперовими чи легкозаймистими іграшками та встановлювати їх біля батарей чи обігрівачів. Під час облаштування новорічної ялинки, перш за все, вона повинна бути встановлена на стійкій основі. В жодному випадку не можна встановлювати на шляхах евакуації, тому що під час будь-якої нештатної ситуації люди повинні вчасно покинути приміщення. Однокімнатна квартира після короткого замикання електроприладу згорає за 6 хвилин. Зіпсувати новорічні свята може й неправильне користування піротехнікою, неякісні петарди та феєрверки. Не покупайте піротехнічні вироби з лотків на вулиці. Придбавши піротехнічний вироб, обов'язково звернути увагу на упаковці. Вказуються заходи безпеки при поводженні з даними виробами, строк їх виготовлення. Далі рятувальники наочно демонструють, що станеться, якщо піротехнічний виріб вибухне в руках або якщо петарда потрапить у кишеню чи каптур. Наслідками такого необережного поводження з піротехнікою стають травми різного ступеня тяжкості. На перше місце виходять травми, це кінцівок, і вони можуть бути травми кінцівок з кровотечею, навіть з ампутацією там пальців рук. Також ще можуть бути термічні пошкодження рогівки ока. Негайно слід промити очі водою та звернутися до лікувального закладу. Ще один може бути дія – це дія громкого звуку на барабанну перетинку, навіть до оглушіння. Тож, аби після зимових свят залишилися тільки приємні спогади, рятувальники закликають насамперед подбати про безпеку. Лариса Золотарюк, Інна Гогой, Ігор Воробій. Новини. Телеканал «Інтер». Запоріжжя. Вантажівка врізалася у військовий конвой США у німецькій Баварії. Водій тягача загинув на місці. Армійці не постраждали. 8 людей доправили до лікарні для огляду. 3 машини американської армії зупинилися на узбіччі автобану. Військові відстали від основної колони та чекали на додатковий супровід. Тоді вантажівка з тирсою протаранила конвой. Після удару одразу спалахнула пожежа. Серед військової техніки були 2 автоцистерни. Вони, як і тягач, згоріли одразу. Майже сатанинський прояв – так домашнє насильство щодо жінок охарактеризував папа римський Франциск. Понтифік поспілкувався із постраждалими і наголосив, жінки, які стають жертвами насильства, у жодному разі не мають втрачати власної гідності. Цей виступ папи італійські ЗМІ вже назвали найгострішим. У вбрання волхвів, які за біблійною історією прийшли вклонитися перед вертепом, одягли скульптури на Поштовій площі у Києві. Так нагадують містянам, що Різдво вже незабаром. Як історичні пам'ятники стали провісниками свят, знає Оксана Тупальська. Скульптури на Поштовій площі вбирають у золоті шати, надівають східні головні убори та корону. Тепер вони мудреці, що прийшли зі Сходу за Вифлеємською зіркою, аби вклонитися новонародженому Ісусу. Три славні царі зі Сходу приходять, ладани смирну, золото приносять. Художник-скульптор Володимир Журавелі з дружиною уже 3-й рік поспіль перевдягають фігури малюків Кия, Щека, Хорива та їхньої сестри Либоді. Позаминулий раз були одежі пастухів, козаків, в минулому році були янголи, а в цьому році 3 славні царі зі Сходу. У колекції журавлів уже повна скриня костюмів для малюків із Річкового вокзалу. Це вбрання до національних свят, присвячене видатним людям світу та вчинкам, які змінили життя інших на краще. Такий кожушок, бачите, такий капелюшок. Тобто малюки передягалися в таких от образи колядників. А пізніше, наступний раз ми одягали до Дня вишиванки. От, наприклад, раз, це така Либідь передягалася, таке платтячко була вишиванка. Потім були різні свята. Одна з них також було для України свято велике, тому що звільнили моряків, і ми одягали в образи моряків. А ще персонажів казок Марка Твена, українських воїнів-танкістів до Дня Незалежності, спортсменів-переможців. Шиють костюми вдома за професійними ескізами. Тим більше на скульптуру, тому що вона ж стоїть в певному положенні. Для дівчинки, наприклад, трошки складніше, бо там треба якийсь декор красивий зробити. Для хлопчика трохи простіше. Помилуватися скульптурами мудреців на Поштовій площі кияни та жителі столиці зможуть до кінця січня. Увесь цей час люди вітатимуть одне одного, збиратимуться біля вертепу та колядуватимуть. Оксана Тупальська, Павло Лисенко. Новини. Телеканал «Інтер». Омікрон змінює багаторічну королівську різдвяну традицію. Через стрімке поширення нового штаму у Великій Британії Єлизавета ІІ порушить усталений порядок святкувань. Королева проведе Різдво у Вінзорському замку замість Сандрінгемського палацу. Маєток розташований за 160 кілометрів від Лондона. Туди на святкування щороку з'їжджалася вся сім'я. Королева скасувала також передріздвяний обід, який зазвичай влаштовує для великої родини. Виправдовувати відьом взялися у Шотландії. До парламенту регіону подали петицію про прощення та вшанування пам'яті усіх засуджених за чаклунство у 16 столітті. Тоді в Шотландії діяв закон, за яким стратили понад 2500 людей. Більшість засуджених були жінки. Їх спочатку катували, а потім спалювали на вогнищі, аби не хоронити. Відтак у Шотландії хочуть посмертно виправдати винувачених і створити національний меморіал для їхнього вшанування. На цьому у нас поки що все. Перші підсумки дня дивіться вже о 17:40. Гарного вам настрою. До зустрічі завтра на Інтері.